Чернігові з'явився ще один контейнерний майданчик для збирання побутових відходів. 4 напівзаглиблені контейнери, що днями зробили неподалік 24-ї школи по вулиці Толстого, є першими в Новозаводському районі. До цього подібні майданчики облаштовували на території комунального підприємства «Деснянське» та «ЖЕК-10». Місцеві мешканці сподіваються, що тепер територія навколо сміттєвих баків буде чистіше. Гарно, звісно. Напевно, менше сміття буде. Так я подивився, викидати сміття добре. І вже не будуть лазити в контейнер. Тверді побутові відходи у таких контейнерах зберігаються під землею і не створюють неприємного запаху. Територія, де вони знаходяться, виглядає більш акуратно. Раніше через антисанітарію на сміттєвому майданчику до управління житлово-комунального господарства та АТП-2528 надходило багато звернень і скарг громадян. Управління житлово-комунального господарства та АТП-2528 відгукнулося на звернення мешканців і замінили діючі майданчики 1-1 купа відкриті контейнера на ці напівзаглиблені пластикові чеського виробництва контейнера трьохкубові. Перевага в них тих, що вони закриті, антивандальні, більша місткість і не так до їх потрапляти. Через те, що стара техніка для санітарного очищення вже давно відслужила свій вік, близько 3 років тому на АТП-2528 поступово почали замінювати старі сміттєвози на сучасну техніку. Тепер в автопарку підприємства є 8 нових машин, 5 з яких обслуговують саме напівзаглиблені контейнери. Кожен день під'їжджає сміттєвоз, там система в них є стакан в стакані, так би назвати, колба в колбі. Верхню частину він крюком підіймає і завантажує собі заднє навантаження. У нас є програма, ми можемо наглядати за нею, як вони працюють, заповненість. Вони всі з датчиками стоять, датчики в них вкладені, оповіщення щодо можливого їхнього загорання. Заглиблені контейнери встановлюють за програмою санітарного очищення міста. Загалом у Чернігові мають збудувати 216 сміттєвих майданчиків, які міститимуть 530 контейнерів. На сьогоднішній день вже встановили 172 контейнери на 54 майданчиках.